Ваша професія має бути затребувана на ринку праці. Також слід чітко визначитися з напрямком своєї професії. Тобто, якщо ви займаєтесь розробкою мікросхем для комп'ютерів, вам, напевно, не сподобається лікувати тварин. Раді поцікавитися потребами ринку. Тема нашої гри – математика ваших майбутніх професій. Легко здогадатися, наші банкіри та бухгалтери – математика. Але навіщо математика для лікарів? Ми дізнаємося під час розповідання задач. Ми хочемо говорити банкіром, вибираємо бухгалтерів. Інженер, конструктор. Багато хто не уявляє своє життя без цієї професії, тому ця професія дуже актуальна і високооплачувана. Я розповім про бухгалтера. Бухгалтер – це одна з найважливіших і дійсно потрібних професій в наш час. Жодне підприємство не може обійтись без інженера. Історик. Фізик. Хімік. Астрофізик. Інженер. Депутат. Механік. Президент. Інженер-механік. Автопілот. Пілот. Машинник. Комірка та третя і п'ята. Перша, третя, п'ята. Я взяв 100% і зробив пропорцію. Тому у мене вийшло, що 40 – це 80%. Я відняв від 180, у мене вийшло, що 40 менше на 25%, ніж 50.